Мовчанням зраджується Бог. Він нас вбивав, а ви мовчали. Земля ж кричала в рупор вся. Він нам приніс такі печалі, що вічей мали небеса. Такі рядки народжувались торік у перервах між біганиною в укриття, каже письменниця із Кропивницького Оксана Буянова. Ну, написала я не дуже багато, я думаю, це було десь до 5 віршів. Писалося, я ж кажу, важко, іноді жилося важко. Постійно переглядалися новини, нічого не хотілося робити. Закидалася основна робота, там домашня робота і так далі. Тобто це був дійсно найжахливіший, один з найжахливіших місяців мого життя. Поети та письменники з Кіровоградщини зібралися в обласній бібліотеці Чужевського, аби згадати те, як писалося в перші місяці війни, та обговорити, як змінилася творчість відтоді. Рік тому Надія Гармазій разом з колегами ініціювала видання збірки «Поезія без укриття», аби закарбувати на папері перші рядки авторів з моменту повномасштабного вторгнення. Слово допомагало пережити біль війни. Я запропонувала зібрати ці вірші докупи, щоб їх зберегти, щоб не втратити ці згустки болю. Тому що ми всі знаємо, що коли людина вже адаптується до нових умов середовища, вона починає інакше мислити, інакше оцінювати ситуацію. Відповідно, і вірші тоді починають уже бути іншими. Торік на заклик письменниці відреагували не лише місцеві автори. Відтак до збірки увійшли тексти 70 поетів та письменників з усієї України. Ознайомитися з першою антивоєнною збіркою можна в усіх читальнях Кіровоградщини. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.